Вітаю! Антикорупційний суд створено! Антикорупційному суду бути. Верховна Рада ухвалила закон, якого чекали усі міжнародні партнери України. Європарламент, Держдеп Сполучених Штатів та вся Велика Сімка. Я розумію, що ви зараз відчуваєте. Це як запуском адронного колайдера. Всі святкують, але ніхто не розуміє, що саме. Так і тут. Але я вам поясню, що до чого на прикладі порно. Ось як було колись. Лежить корупціонер, і його ніхто не кохає. Жодну з дірочок. Ну, бувало, хтось з органів прийде, подивиться, попестить корупціонера і себе, та й піде. Потім створили НАБУ. Воно почало потроху кохати корупціонерів. Стало веселіше. Потім долучилась САП – спеціалізована антикорупційна прокуратура. Вона слідкує, щоб НАБУ робило все правильно. Для корупціонерів стало ще гарячіше, але вони все ще отримували задоволення. А їм же ж має бути боляче. Міжнародні організації почали вимагати третього учасника процесу. Українська влада кричала «Досить, збочинці, куди ж третього?», але врешті прилаштували і антикорупційний суд. І от тепер корупціонери мають застогнати по-справжньому. Отак має вийти чудова командна робота. Корупціонера кохають у всі місця. І порушник зайнятий, і людям потіха. Вибір в української влади був насправді невеликий. Або виконання ключової умови заходу, або майже неминуча фінансова криза за рік до виборів. Дійсно важкий вибір. Майже як вибір між лікуванням гонореї і нелікуванням гонореї. Що ж вибрати? Їхньою головною вимогою було забезпечити цілковиту незалежність антикорупційного суду. В іншому разі МВФ та решта кредиторів і донорів погрожували припинити фінансову підтримку України. Навіть під тягарем таких важких наслідків президент Порошенко та члени коаліції вагались. Але настав момент, коли тягнути вже було нікуди. 315 за. Рішення прийняте. Це є перемога. Перемога України! Майже 2 роки за президентом Порошенком бігали міжнародні партнери та громадські активісти, щоб вручити цей подарунок. І от нарешті він його прийняв. Це перемога. Моя перемога як президента України. Перемога українського парламенту. Їж буряк. Я не люблю буряк. Їж буряк, сказала. Я не буду його їсти. Буряк дуже корисний. Він виводить радіонукліди з організму та допомагає позбутися закрепів. Це перемога для мене і для всієї моєї сім'ї. Це найсмачніший овоч, який я коли-небудь їв. Завдяки йому ми позбудемось всієї нечисті і виведемо її з тіла нашого суспільства. Мало хто звернув увагу, але цим рішенням Верховна Рада також запобігла підвищенню рівня безробіття в Україні. Якщо цей суд справедливий, незалежний, не буде утворено, я складу з себе повноваження прем'єр-міністра України. Про це Гройсман заявив напередодні і в день голосування за антикорупційний суд переживав найбільше. І тому грав на губі. І тепер, коли Верховна Рада проголосувала, всі наввипередки почали казати, що вони весь цей час були за антикорупційний суд. З самого дитинства. Чесно-чесно. Це є перемога. Святкуємо! Ура! Та його ще рік буду створювати. А поки жуй сраку. Що спільного між гарною незнайомою дівчиною та негарним незнайомим поліцейським? Вони обидвоє вам не скажуть свій номер. А чому у вас шолом без номера? Спросіть у мого старшого, добре? Так, відсутність номерів на шоломах поліцейських – це проблема, яка мала бути вирішена одразу після Майдану, де протестувальників лупцювали правоохоронці, особи яких тепер майже неможливо з'ясувати. І така необхідність – це не тільки наші особисті побажання. Це ще й обіцянка самого міністра МВС Арсена Авакова. Протягом січня-лютого 2015 року кожен міліціонер, сподіваюсь, до того часу поліцейський, матиме свій персональний жетон з особистим номером для носіння на службовій формі при патрулюванні і відповідний номер на шоломах. Минуло 3,5 роки після обіцянки та більше 3 років від дедлайну. За цей час було безліч випадків, коли представники МВС забували, що на дворі вже не 2013 рік та лупили на мітингах без розбору всіх, хто попадався під руку.
Обличчя зніми, блін! Покажи обличчя! Номера покажи! Виходь, урод. Я не знаю, я не урод. Виводьте його повністю. Але ідентифікувати людину, яка відбила тебе як бабусин старий килим, неможливо, тому що у більшості з них досі немає номерів на шоломах. О, бачите, вас немає. А чому? Чому немає? Так. Ну немає, бо такі видали каски. Уявіть, що футболісти виходять на матч без номерів та прізвищ і в масках, а потім під час матчу починають лупцювати глядачів, а суддя не знає, кого дискваліфіковувати, тому що ідентифікувати їх неможливо. Нема. А у вас? І у вас нема. А давно вам каски видали? Сьогодні. Сьогодні, так? Да? Тобто ви їх раніше не носили? Ні, це новий завод був. Для того, щоб перемогти гральний бізнес, треба його очолити. Саме так подумали в МВС та розробили свою лотерею. Якщо номери на шоломах співпадуть з номером жетону, вітаємо! Тобі одразу поміняють шолом на такий, де номер не співпадає. Чому 9 травня поліція знову була без маркування на шоломах? Я, чесно говоря, я повністю проводили ми строєвий огляд. Всі підрозділи, які раніше звертали увагу, всі були з маркуванням. Зранку на строєвій номери були, а через годину зникли. Може, працівники поліції так часто чухають собі потилицю, що постирали всі номери, бо вони самі не розуміють, що курва відбувається в тому МВС. Немає. А у вас? Чого немає? Де? А у вас? Можна подивитися, будь ласка? Що? Є номер. У вас є. Єсть, нарешті. Але що дасть той номер? Набагато прогресивніше та зручніше було б вказувати на шоломі адресу профілю в Інстаграмі та звітувати перед суспільством у сторіс. Хоча це справді було б більш прогресивно, тому що ті номери, що вже є на шоломах поліцейських, не співпадають з номерами на їхніх персональних жетонах. А можна, будь ласка, звірити з номером жетона? Ну, не совпадає, мабуть. Не совпадає, а чого? Те ж саме. Те ж саме, так? Тобто, якщо вас лупцює поліцейський, то номер на його шоломі скаже вам про нього не більше, ніж номер на штрих-коді пива «Десант» чи номер телефону колишньої Юри Бардаша. Хто тебе побив? Впізнаєш? Так вони ж всі однакові. Тоді глянемо по номеру. Що за фарс? Де індивідуальні номери? Які номери? Вони люди, а не бездушні машини. У них є ім'я. Це Сергій, це Сергій, а це Сергій. Доброго дня, Сергій. Я не Сергій. Але не хвилюйтеся, для таких, як ви, у нас є нова технологія розпізнавання обличчя. Точніше, кийка обличчям. Це він мене вдарив! iKeyok з функцією Face ID. Тепер без рамок в поведінці. Чому так виходить, що поліція досі на касках, якщо і має номери, то ці номери не співпадають з номерами жетона? Я думаю, что номер жетона не есть тот номер, который на касках. А в законі Там написано, що має бути. не номер жетона. Стаття 20 закону. Не номер жетона. Написано, має співпадати. Ну, проверьте, я думаю, что у вас нет неточной информации. Не про закон, а про регистрацию. Я не уявляю, як важко було батькам маленького Авакова, коли він показував їм щоденник з намальованими власноруч оцінками та запевняв їх, що ці оцінки не мають співпадати з тими, що стоять у журналі. Не номер жетона. Стаття 20 закону. Не номер жетона. Цей міністр каже, що номер на шоломі не має відповідати номеру жетона. А далі він каже: Де ви бачили? В Києві? Я думаю, що в Києві побачите. І ви в Києві побачите совпадіння. Немає, я питав. Так що ви від мене хочете? Ну я кажу маю, а ви кажете немає. Отже, дві протилежні тези за 40 секунд спілкування. Так, ми помиляємось, бо все насправді набагато простіше. У МВС просто немає грошей на маркування. І водночас все ж таки є гроші на маркування, але лише на неправильне, бо так дешевше. Мабуть, закупили шоломи з литовськими номерами, щоб більше залишилось на гелікоптери. Сьогодні на порядку денному питання про ратифікацію угоди між правительством Франції і урядом України про закупівлю
55 гелікоптерів. Проект вартує 551 мільйон євро. Якщо витратити 551 мільйон євро на 55 гелікоптерів, то поліцейських можна буде підняти так високо, що вже ніхто не розглядить, чи є в них те кляте маркування, чи немає. Ось так дешево та легко ця проблема і вирішиться. Ми навіть придумали слоган «Ви в безпеці, поки ми в небі». Правильно підмітили, пане міністре. Дивна річ, але це чиста правда. Поки ви десь у небі, на землі справді відчуваєш себе безпечніше. Перш ніж їхати на курорти, ознайомтеся з модними тенденціями літнього сезону. У моді пудровий кольор, кюлоти та терпіти в туалет. Останній тренд суто одеська ініціатива. Схрестити ноги і дотерпіти додому. Закликає одеситів та гостей міста соціальна реклама. В Одесі, навіть якщо вам хочеться накласти на проблеми міста, то просто нікуди. Боротися з ганебним явищем небайдужі одесити вирішили за допомогою соціальної реклами і розмістили постери про те, що терпіти – це модно. Терпіти – це модно! Саме під таким гаслом пройде в Одесі літо 2018 року. Щоб бути у фарватері моди, вам потрібно 4 лимонади, півгодини часу і все! Терпіть! Ідіть по вулиці зі схрещеними ногами, ловіть захоплені погляди оточуючих. Диви, який модний. До речі, у цієї реклами якийсь неправильний дизайн. До чого там серця? Нехай би були нирки чи сечовий міхур. Мы постараемся этим побудить людей задуматься, что все начинается с самих снов. Поки невідомо, що першим не витримають одесити – тиск у міхурі чи таку соціальну рекламу. Бо поки що все, що робить цей банер, спонукає сходити в туалет. Ідеш собі, думаєш про своє, а тут нагадування на кожному кроці. Навіть той, хто не хотів, захоче. Вбиралень у місті справді бракує, визнають комунальники. Кажуть, є і гроші, і програма, але знайти місце для розташування туалету в історичному центрі міста непросто. Тобто влада не хоче псувати туалетами історичний центр міста. Але парадокс у тому, що без туалетів центр міста дійсно буде виглядати історично, як у середньовіччі, з обіцяними стінами та помиями на кожному кроці. Скоро в Одесі працюватимуть 3 десятки нужників, обіцяють у міськраді. Там планують навіть розробити інтерактивну мапу клозетів. А поки проблема вирішується, на Порнхабі спостерігають підвищення запитів з Одеси у категорії «Золотий дощ». Тож уже наступного року мода на дотерпіти додому може минути. Так, мода мінлива. Зате лишаються вічні цінності. Наприклад, акція «Дотерпіти до моря». Заберіть дітей від екранів і Монатіка, і Віктора Павліка, і Віталія Кличка, бо всіх їх можна сплутати з дитиною. Всіх заберіть! Не хвилюйтеся, жодна дитина не постраждала. Це була спецоперація СБУ, служби брутальних узагальнень. Це був єдиний спосіб спустити візок у підземний перехід, одночасно викликавши дуже багато емоцій у глядачів. І поки ви у шоці від побаченого, я поясню вам, що інклюзивне місто потрібне не тільки мені. І для цього я запросив у рубрику «Інклюзія» співведучих. Це мій племінник Павло, моя племінниця Настуся, сестра Наталка і я Дмитро. А разом ми супермаломобільна група. І нашою суперсилою є всюди запізнюватись і майже нікуди не потрапляти. Ну, оскільки тут такий класний перехід, нам доведеться ризикувати нашими всіма життями і переходити там. Що ти зносиш? Дитячий візок важить в середньому 10-15 кілограмів і довжиною до метра. А якщо ви дуже постаралися і у вас двійня, то візок для близнят буде трохи меншим за лімузин і важити десь як мішок з цементом. Добре, коли ви котите візок по порожній взлітно-посадковій смузі аеропорту Бориспіль. Ніщо не заважає. А от в такому місті, як Київ, на вас чекає багато пригод та квестів. Тротуари такі ж треба на балансі їхати. Опа. Перша проблема – це відсутність пандусів у місцях, де вони потрібні. Забригуй. Так, а тепер, Наташа, тепер і мені треба допомогти. Пам'ятаєш, як за руку? Так. Опа. Давай. Опа. Жесть. Життя молодих батьків з возиком – це щоденний комплекс вправ з кросфіту. Тягнути возик за собою, тягнути возик за собою боком, штовхання возика вперед, вправа тягнути в присіді.
Вправа криль. Це реальна вправа, до речі. І якби не наш сюжет про інклюзивність, ви б так і жили в світі незнання, що таке взагалі існує. А коли ви до цього непростого комплексу вправ додаєте ще й комплекс вправ на сходах, то тут навіть професійний спортсмен може впасти на коліна та просити змилуватись. Так, а ти так будеш спригати, так? Ну ладно, бо мені страшно. Так може Пашу хоча б в сторону забрати, якщо коляска звалиться. А ще відсутність пандусів допомагає молодим батькам виростити майбутніх чемпіонів з BMX з ідеальним вестибулярним апаратом і готовністю падати з будь-яких висот. Та в будь-якому випадку такий вид спорту, як дитяче візочництво, має бути добровільною справою, а не вимушеними муками перетягування візка на сходах. Ще одна проблема – в Україні надто вузькі тротуари і надто широкі діти. Автівки, які прийнято паркувати на цих тротуарах, і діти, яких везуть по цих тротуарах на візках, просто разом не поміщаються. І в цій ситуації перемагає сильніший. Ого! На деяких вулицях автівки припарковані так щільно, що якщо на дитячий візочок почепити щітки та шланг з водою, то можна відкривати мобільну автомийку. Все одно постійно візок об машини мажеться, а так хоч додаткові гроші будуть на сім'ю. І нарешті високі бордюри, з яких буквально доводиться зсаджувати дитячі візки, коли хочеш перейти дорогу. І це ще один додатковий вид візкового кросфіту, якщо у вас ще залишилися сили після спуску у підземний перехід. Так, ну що, Павло, тримаєшся? Опа! Є. А там, знаєш, ми, мабуть, там з Павлом там, де рельси, якщо трамваїв ніде немає, небезпечно, але трохи буде легше. Машини? Ні, звісно. Так з дітьми гуляти не можна. Хіба на камеру, щоб показати, як це небезпечно і страшно. Міська інфраструктура ніби шепоче тобі. Будь child-free, будь child-free. Ми навіть записали інтерв'ю з child-free анонімкою, яка приховує своє обличчя. Чому ви вирішили стати child-free? Я цього не вирішувала. Це вирішили за мене. Ви з Чечні? Ні, я з Шулявки. Але деяких людей не зупиняє навіть відсутність нормальної інфраструктури для батьків з візками. І вони все одно намагаються пливти проти течії. Настуйся. Терміново! Українські політики нарешті почали говорити те, що насправді думають. Не надо тратить бюджетные деньги на лечение онкобольних, тому що вони і так умруть. Не треба вже, по суті, лікувати онкохворих людей, тому що вони і так помруть. Онкохворі і так помруть, тому не треба їх лікувати. Не надо лечить, вони всі умруть. Чули? Ви це чули? Ви ж власними вухами чули. Шуфрич, Тимошенко, Ляшко та Рабінович бажають якнайшвидшої смерті онкохворим українцям. Та після таких заяв не тільки у пекло, навіть у опозиційний блок не візьмуть. Просто обмежені ідіоти. Саме так, але спробуємо для початку розібратися, що змусило українських політиків говорити такі речі. Тут мені щойно сказали, що ми просто зманіпулювали та повисмикували фрази з контексту. Тобто ми щойно зробили буквально те саме, що минулого тижня робили Тимошенко, Ляшко, Шуфрич, Рабинович та ще купа довкола політичних прокаріотів, Ольга Богомолець та, прости господи, журналісти. Вони вкотре атакували Мінохорони здоров'я, висмикнувши з контексту та перекрутивши виступ заступника міністра Олександра Лінчевського у Рахунковій палаті. Вони всі помруть. Саме так сказав заступник міністра охорони здоров'я України про онкохворих. І тепер пацієнти та рідні, які щодня чекають на допомогу від держави, вимагають відставки Олександра Лінчевського. Вітаю, мене звати Джеміслава Оліверченко, і сьогодні ми будемо готувати мізки виборця у власному соку. Для початку візьмемо виступ заступника міністра Олександра Лінчевського та ретельно його перекрутимо. Перекручену заяву акуратно викладаємо на Фейсбук Ольги Богомолець. Додаємо трошки пальмового олега.
трошки сирників, тому що Сирники є частиною нашого національного ДНК. та приправимо 2 старими перцевими лисинами. Наша страва готова. Тепер нагодуємо цим всім українців. Отже, ще раз поясню, що відбулося. Цілий тиждень людям розповідали, що на закритому засіданні Рахункової палати замміністра Лінчевський сказав, що хворих на рак лікувати не потрібно, бо вони всі помруть. Цей виступ ніхто не чув і не бачив. Всі посилалися лише на часткову розшифровку засідання. Я за те, щоб покарати людину, якщо вона дійсно це сказала. Але для цього ми повинні всі пересвідчуватись, що він саме це сказав. І слава Богу, що є аудіозапис. Це говорив пан Гройсман, коли всі вже бачили розшифровку виступу Лінчевського. Ось ці слова цитували політики та істерички. Це рак, вони всі помруть. А ось про ці слова чомусь забули. Ми даємо людині шанс пожити ще трішки, пожити довше. Чому ж він взагалі почав про це говорити? Бо Рахункова палата звинуватила Мінохорони здоров'я у нерозумному використанні коштів для лікування онкохворих за кордоном. На це витратили цілих, на думку Рахункової палати, 800 мільйонів гривень. 43 громадянина померло. Тобто 25% померли під час лікування або після його завершення. Ми даємо шанс людині пожити ще трошки, пожити довше. Отже, ще раз для прихильників Тимошенко та Опоблоку. Рахункова палата звинуватила Мінохорони здоров'я у тому, що гроші якось не так витрачають, бо 25% пацієнтів помирають. Лінчевський відповів: так, онкохворі помирають, але ж це не привід їх не лікувати, навіть якщо це лікування дає їм шанс прожити лише трошки довше. Але Ляшки, Тимошенки, Шуфричі, Богомольці причепились до вирваних з контексту слів. Просто обмежені ідіоти. А тепер в точку, пане Олеже. Алло, водоканал? Водоканал, у мене немає води! Вибачте, ми зараз дуже зайняті. До речі, ви не знаєте, Супрун запроданка Заходу пишеться через тире? До чого тут водоканал, спитаєте ви? А до того, що навіть працівники Київводоканалу, Київгазу, Київпастрансу та Київавтодору звернулися до прем'єра Гройсмана, це справжня заява у вас на екрані, з вимогою звільнити міністра охорони здоров'я та її заступників на підставі перекручених слів Лінчевського. До речі, кажуть, до заяви комунальників мала приєднатися ще й профспілка циркових артистів, але вона була задіяна на мітингу Рабіновича. Они сделали образовательную реформу, чтобы вы не были умными. І надалі ходили на мітинги Рабіновича. А от чому всіх цих людей не влаштовує медична та інші реформи, чітко пояснив Нестор Шуфрич. У нас нет полноценного министра, которая полноценно убивает украинских людей. І я просто нагадаю, що від дня, коли останній раз Шуфрича торкалася рука здорової людини, пройшло 1349 діб. У нас в гостях побував Дорж Бату, письменник та колишній журналіст. Він довгий час жив у Львові та вивчив українську мову, а тепер працює у НАСА. І це не Національна асамблея сироварів-астматиків. Він написав книжку «Франческа. Повелителька траєкторій» і презентував її на книжковому арсеналі. Про що ця книжка? Це абсолютно така несерйозна книжка. Це збірка різних смішних історій, яка трапилася зі мною і моєю напарницею, здебільшого з моєю напарницею, звичайно, і з моїми колегами. На роботі в НАСА, так? Абсолютно. Ким ви працюєте в НАСА? Я працюю оператором центру управління польотом. Ви один з тих, хто сидить перед моніторами, коли показують НАСА, і там величезні екрани і багато столів? Ні, я до цього ще не доріс. Ці багато моніторів, вони в Х'юстоні і в центрі Кеннеді в Флориді, а ми знаходимося в Новій Англії. Де? В Новій Англії. Новій Англії. Як ваші колеги в НАСА поставились до того, що ви про них написали книжку, і одна з ваших колег – головна героїня? Вони знали, що я пишу якісь історії в Фейсбук, оскільки ніхто не читає українського, звичайно, що для них це було на кшталт паралельної реальності. Коли я сказав, що я буду писати книжку, всі сміялися. Коли я питав дозволу, чи можу я використовувати їхні образи як прототипи моїх героїв, вони сміялися ще більше. Врешті-решт, коли я показав їм вже фізичний екземпляр, вони зрозуміли, в яку халепу вони втрапили. Коли ви цю книжку встигли написати взагалі? У мене активна зміна триває 4 години. Всі пригоди, які траплялися з нами в цій книжці, траплялися або до активної зміни, або під час активної зміни. І під час цієї зміни у мене є 2 перерви, 15 хвилин. Протягом цих перерв я просто набирав текст на своєму смартфоні. Прописував діалоги, я продумував сюжет.
І фактично вся історія мене займала від 30 до 40 хвилин. Як написання цієї книжки вплинуло на стосунки ваші з колегами? Зараз я кажу, я можу спекулювати на тій темі, що будеш погано себе поводитись, я зроблю з тебе антигероя. Отак. А взагалі вони дуже шоковані, тому що вони знали про мій бекграунд, вони знали про те, що я журналіст, але вони не сприймають мене як журналіста. Вони не сприймають мене як письменника, тому що я починав працювати з ними як їхній колега. Це так само, ти, наприклад, сидиш там в кадрі, а потім йдеш і граєш в теніс. Тобто ніхто не сприймає тебе як тенісиста. Це для мене досить дивно, тому що для мене НАСА – це якась така дуже технологічна штука, куди, щоб потрапити, в тебе має бути 3 технічні освіти, 8 гуманітарних і ще 1 соціологічна бажана, якась спеціальна. Недавно Центр управління польотами в Х'юстон шукав керівника управління польотами. Вони вставляли вакансію в інтернет, в Фейсбук. Критерії відбору були дуже прості. Ти маєш мати або біологічну освіту, або технічну освіту. І ти маєш бути хорошою людиною. Це все, що треба. Там стресоустойчивість, тому подібне. Це не якась там напівміфічна організація. Це звичайна державна контора, куди потрапляють звичайні люди. Як ви дізналися, що в НАСА шукають вакансію, на яку ви подалися? Чи як це відбулося? Це не я дізнався. Я звернувся в рекрутингову агенцію, яка займалась якраз авіакосмічною галузю. І вони на основі мого бекграунду, який я вже мав, вони складали резюме, вони викинули звідти абсолютно все моє журналістське минуле, і вони розписали по поличках, чим я займався на попередній роботі, які в мене було досягнення, специфіку моєї роботи. І саме це резюме зацікавило мого роботодавця. В чому полягає теперішня ваша робота в НАСА? Все дуже просто. Це корекція траєкторії орієнтації космічних апаратів. Тобто, якщо їх не коригувати, то ми всі знаємо, що на супутник впливають різні чинники. Це гравітація, гравітаційне обурення Землі, Місяця, це електромагнітні поля, це інерція від останніх корекцій. І якщо нічого не коригувати, а просто пустити все на самотік, то рано чи пізно частина супутників або впаде на Землю, або просто зійдуть з траєкторії так, що вони вже не зможуть виконувати своїх корисних функцій. Ви вірите в НЛО? Я не можу поговорити про це. Це ж не питання НАСА, це питання вірити чи не вірити. Все одно. Ще одне питання, на яке я припускаю, що ви скажете, я не можу говорити про це. Чи ви фіксували НЛО? Я не можу про це говорити. Чи ви фіксували НЛО в земній атмосфері? Я не можу про це говорити. Окей. На телеканалі «Житомир» з міста Житомир, що на Житомирщині, зробили так, щоб їхнім телеглядачам весь червень було нецікаво жити. Просто вбили всю інтригу. Сьогодні я розповім вам про дуже важливі події місяця червня в астрологічному плані. Бачите? Цей гороскоп рекомендований фахівцем і перевірений на собі. Ви, звичайно, побачивши людину, підписану «Астропсихолог», можете спрогнозувати, що далі дивитися не варто? Не дивіться, але давайте принаймні послухаємо. Цей місяць йде під сузір'ям Близнюків. Це місяць дуже сприятливий для навчання, для поїздок, для простого спілкування. Також червень під сузір'ям Близнюків дуже сприятливий для дихання, прийому їжі, сну, регулярних чи нерегулярних візитів до туалету і, звичайно, сексу. Хоча, вибачте, який секс може бути у глядачів нашої програми чи телеканалу «Житомир». Наші випускники дуже успішно будуть здавати екзамени. А січень – сприятливий місяць для святкування Нового року. Серпень – Дня Незалежності України. А от червень – найкращий місяць для початку літа. Перевірено на собі. Є дуже сприятливі дні, на які я хотіла б звернути вашу увагу. А є і не дуже сприятливі дні, а є просто дні. Є, а є і не є. У мене виходить складати гороскоп? Це 8 і 9 червня. Місяць в Овні обіцяє нам дуже успішні, активні дії. Дуже сприятливий 11 та 12 червня. Місяць у Близнюках, також у Тільці. Це дуже сприятливі дні для того, щоб кудись поїхати. Так, отже, дуже сприятливі дні 8, 9, 11, 12. Стоп, а де 10 червня? Пропустила? Я думаю, вона просто диктує всі дні підряд. Дуже сприятливий також 17 червня. Місяць у Леві обіцяє нам дуже приємні романтичні стосунки. Нема сил, навалі баси,
нема сил, навалюй баси. А також дуже сприятливий для дорогоцінних покупок. Ви помітили, що чим далі, тим дні стають більш сприятливіші. Астропсихолог вміло тримає інтригу, підводячи нас до астрологічного оргазму, який відбудеться 19 червня. Дуже сприятливий 19-й день. Я не хотіла б на нього якраз звернути увагу, тому що він сприятливий майже для всіх починань. Зверніть особливу увагу і починайте якесь з починань, неважливо яких. Якщо ви планували весь день душити уявних тварин, майструвати ядерну бомбу з екологічно чистих матеріалів або щось корисне, наприклад, спалити Москву, не вагайтесь, все складеться якнайсприятливіше. 19 червня – це перший місяць, перший день сонця. І в цей день дуже добре освічуватись в коханні, розпочинати якийсь соціальний проєкт. Я вже просто не можу дочекатись того 19 червня. Навіть найскладніші і найбезперспективніші соціальні проекти, такі як спроба привчити одеситів терпіти додому, щось пояснити Шуфричу та Рабіновичу, чи навіть змусити Авакова нанести номери на шоломи поліцейських, обов'язково матимуть успіх. 25 червня – дуже сприятливий день, особливо він на зростаючому місяці дасть повну енергію кожній людині, яка проживає свій час на планеті Земля. Кожній людині на планеті Земля? Навіть Путіну і Кім Чен Іну? Вона що, нам третю світову пророкує? Раджу 11, 12, 19, 17, 23 та 25 червня для себе спланувати якісь активні, добрі справи. А ось боротьбу з корупцією астропсихологи не радять починати у липні, серпні та вересні. Жовтень та листопад особливо несприятливі для цього, а про грудень я взагалі мовчу. Січень, лютий та березень несприятливі взагалі для будь-яких справ. А квітень і травень дуже хороші місяці для чого завгодно, але не для боротьби з корупцією. Прежде всего, я и преподаватель школы астрологии, и доктор наук, поэтому чтобы мы понимали, что астрология – это наука все-таки. Насправді вся ця псевдонаука працює за так званим ефектом Барнума-Форера. Тобто, якщо щось описувати максимально загальними фразами, то людина приміряється на себе і починає вірити в те, що мова йде конкретно про неї. Це в першу чергу стосується гороскопів і передвиборчих кампаній. Але найцікавіше, що ця ж сама астропсихологиня говорила 2 роки тому в ефірі цього ж каналу. Вот эти гороскопы, которые, соответственно, знаком зодиака на каждый день делаются, в принципе, я бы не советовала им полностью доверять. Бачите, навіть астрологи інколи випадково можуть сказати правду. 2, 5, 8. Вже відчуваєте біль? 12, 18, 30, 27, 26, 25-85, знову 26. Отже, сьогодні у нашому музичному лайві гурт з Дніпра, який називається «Курс валют». Привіт, Євген. Привіт. Радий бачити. Дуже приємно, що ви до нас приїхали з Дніпра. А в Дніпрі скільки є? Багато електронних клубів, де можна виступити, грати, придумувати щось? Наразі це один клуб, який спеціалізується на цьому. Там, де ви народилися? Це де ми народилися, де ми репетуємо, де ми просто тусім. Чому «Курс валют»? Це ім'я і фамілія вигаданого персонажа, ліричного героя. Воно просто прикольно звучить і трохи з німецьким присмаком. Яку пісню ви сьогодні будете грати? 4-5-3-3. Що означає цей набір цифр? Це законопроект про легалізацію деяких наркотичних засобів та марихуани в лікувальних цілях. Як ви написали цей трек? Написав Чи як він придумався? Цікавий грув, а потім випадково придумав слова за основу і в цілому, а після цього вже придумав, про що саме буде йтися. За основу і в цілому, це так, це мені дуже подобається канцелярит взагалі. Канцеляризм? Канцелярит. Канцелярит як мова? Так, так, так. 4-5-3-3. Пісня у виконанні гурту «Курс валют». Мусимо йти. Ми мусимо це зробити. 4-5-3-3. 4-5-3-3.
За основу і в цілому. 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 Не нехтувати цим. Годі це терпіти. 4, 5, 3, 3. 4, 5, 3, 3. За основу і в цілому. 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 Так ми це здобули. Так ми це здобули. Так ми це здобули. Так ми це здобули. Чотири, 5, 3, 3. 4, 5, 3, 3. 4, 5, 3, 3. 4, 5, 3, 3.